У Кропивницькому відзначили День Соборності України. 22 січня у Кропивницькому відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня Соборності України. Сьогодні представники влади, трудових колективів, підприємств, установ та організацій, політичних партій, громадських організацій, релігійних громад, студентської молоді взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника Володимиру Винниченку. 22 січня Україна святкує День Соборності. Це не тільки загальнодержавне, а загальнонародне свято. Захищати, і це ми розуміємо, як ніколи сьогодні, коли нащадки тих, хто під час Другої світової війни був по різні боки боротьби за Україну, зараз пліч-опліч захищають нашу державу від російського агресора. Символічно, що саме в цей день, 22 січня, 2014 року кращі сини українського народу загинули під час Революції Гідності, серед них і Сергій Нігоян, і Михайло Шизневський, і Юрій Вербицький. Ми всі свідомі того, що лише в єдності дій, соборності наших душ ми розбудуємо могутню Україну. Слава Україні! Велика подія, надзвичайно велика дата, яку ми вшановуємо нині. І надзвичайно великі глибинні почуття переповнюють наші душі, тому що боротьба за свободу, боротьба за незалежність завжди мають надзвичайно тернистий і непростий шлях. І тому рік 2017 президент України оголосив роком 100-річчя Української революції. Тому що спокон віку український народ надзвичайно працьовитий, надзвичайно талановитий, надзвичайно миролюбивий, але змушений боротися за свою свободу. Змушений боротися за свою єдність і за незалежність. І сьогодні, як ніколи, наші найкращі представники, сини України, захищають східні рубежі нашої держави, захищають нашу державність, захищають нашу незалежність і віддають найдорожче, що в них є, своє життя, за мир в нашій державі, за процвітання нашої держави і за її незалежність. Надзвичайно символічно, що ми вшановуємо це свято, цю знаменну подію біля пам'ятника великому українцю Володимиру Винниченку. І надзвичайно символічно, що цей пам'ятник збудований не за кошти держави, а за кошти громади, за кошти представників громади, які профінансували, які зібрали кошти і збудували цей прекрасний пам'ятник. Я глибоко переконаний, що ми будемо незалежними, що ми будемо єдиними, що ми будемо неподільними, що ніхто, ніяка сила не зможе розділити наш великий народ, ніяка сила не зможе розділити нашу державу, тому що ми надзвичайно талановиті, надзвичайно мудрі, надзвичайно працьовиті люди, і ми не засіхаємо на
інших, ми бережемо своє. І в тому наша непереможна сила. Слава нашому мудрому українському народу. Слава Україні! Закохана в волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Я хочу сонце гріти, звести для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна, дух м'яних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберег. За нас. Я Україна мати, я берегиня лід, я хочу об'єднати весь український світ. Нехай квітує Україна, дух м'яних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Рідною хай буде доля, не буде заздрощів і зла.